Весь світ у чергах на вакцинацію від коронавірусу. Науковці б'ються, як аж із нині існуючих вакцин ефективніша від смертельної хворі. Те, що відомо про компанії, які виробляють вакцини, як китайська біофармацевтична фірма Sinovac Biotech відкрила свою першу вакцину і стала одним з провідних виробників вакцин світу. І чому саме її препарат CoronaVac, який закупила й Україна, став першою надією у боротьбі з коронавірусом. Компанію Sinovac Biotech заснував лікар Інь Вейдун у Китаї 2001 року. Утім, свій професійний шлях медик почав задовго до цього. У 1980-х роках минулого століття він почав дослідження спалахів гепатиту А, тож лікар вирішив створити вакцину проти цієї хвороби. Так, у 1999 році із групи вчених Інь розробив першу у Китаї інактивовану вакцину від гепатиту А. На початку 2000-х Інь Вейдун із командою боролися проти вірусу атипічної пневмонії, від якої у Китаї протягом 2 років померло понад 600 людей. Їм вдалося розробити єдину вакцину проти цього вірусу, і вона пройшла першу фазу випробувань. Утім, вірус невдовзі зник. Технології розробки вакцини проти нього поклали у дальню шухлядку, поки у 2019-му вони не знадобилися для боротьби з COVID-19. Sinovac Biotech представила вакцину CoronaVac проти коронавірусу у 2020 році. Її одразу назвали найбільш перспективною. Здавалося б, Sinovac опинилася попереду всієї планети і навіть могла її врятувати. Утім, справи компанії йшли не так добре. І вже давно. У 2016 році Sinovac потрапила до корупційного скандалу у Китаї. За інформацією видання Fortune, Інь Вейдун дав показання у суді проти Інь Худжана, колишнього заступника директора управління із санітарного нагляду Китаю, про те, що платив йому хабарі, аби державні перевірки закінчилися добре для Sinovac Biotech. Вейдун регулярно заносив гроші чиновнику за ліцензію на вакцини з 2002 по 2013 рік. За цей час набігла немала сума – 83 тисячі доларів. Цей факт не міг не вдарити по репутації Sinovac на NASDAQ – американській фондовій біржі. Акції компанії одразу впали на понад 20%. Утім, і це було не все. Починаючи з 2018 року, через корупційний скандал інвестори Sinovac Biotech захотіли скинути з крісла головуючого у компанії Інь Вейдуна, аби захопити владу у свої руки. Всередині компанії почалась справжня війна. Інь Вейдун, як і засновник, робив все, щоб не втратити своє дітище. У 2019 році, щоб послабити контроль і вплив інвесторів, Sinovac Biotech випустила додатково 28 мільйонів нових акцій. Тобто додала частку нових інвесторів, які теж мали голоси. Цю операцію назвали отруйною пігулкою. Тим часом NASDAQ призупинила торгівлю акціями Sinovac Biotech. У 2020 році у розпал пандемії коронавірусу весь світ заговорив про Sinovac. Китайську вакцину CoronaVac довгий час вважали найперспективнішою у боротьбі з COVID-19. Компанія розгорнула широкомасштабні клінічні випробування. Влітку 2020-го тестування вакцини CoronaVac на 9 тисячах добровольців почалося з Бразилії, а вже восени у Туреччині, Індонезії, Філіппінах і Чилі. Компанія отримувала обнадійливі результати ефективності. У грудні 2020 року китайський фармацевтичний гігант Sinobio Pharmaceutical заявив, що інвестує у Sinovac Biotech цілих 515 мільйонів доларів для розширення потужностей з виробництва вакцин. Станом на кінець травня 2021 року поставки Sinovac склали 600 мільйонів доз антиковідної вакцини CoronaVac у Китаї та за кордоном. Введено було понад 430 мільйонів доз. Вакцина CoronaVac схвалена ВООЗ, а також місцевими регуляторами у понад 40 країнах світу. Нині компанія Sinovac Biotech, окрім боротьби з коронавірусом, розробляє універсальну вакцину проти грипу і японського енцефаліту, а також проти ентеровірусу 71 і сказу людини. Інвестори знову зацікавились компанією.